На Черкащині пенсіонери-механіки назвали себе ремонтним батальйоном і дають друге дихання старому транспорту. На фронт відправили десятки машин. Репортаж із Черкас Ірини Васюри. Микола Везнюк заводить мотоцикл. Каже, цей залізний кінь потрапив до них майже ідеальним. Механіки лише провели техогляд і перефарбували у колір хакі. Подзвонила людина, мати загиблого воїна подзвонила, до неї було багато, так сказати, покупців. Вона вирішила не продати, а дати на Збройні сили України для перемоги над фашистами. І ми поїхали, забрали. Утім, найчастіше транспорт доправляють до ремонтників у значно гіршому стані. Для лікування у чоловіків свій хірургічний набір механіка – та черга із залізних пацієнтів на відновлення. Оце відновлюється. Це буквально він зараз ці, які ми відправляємо, зразу заводимо цього, ми ці готуємо. І за ними ззаді йдуть і ці. Цей і цей піде. Це як донори ставить один, і ззаді за ним ще один, як донор. Ми з них беремо запчасті. У цьому боксі волонтери вже півтора року збираються, щоб реанімувати для фронту старі мотоцикли та машини. Ідея з'явилася, коли чоловіків за віком списали зі служби у місцевій теробороні. Почали з УАЗів, далі хлопці попросили, а мотоцикла можна? Можемо. Можете там отакого мотоцикла, щоб там не було коляски, а була щит був для того, щоб перевозити ПК, поранених і інші грузи. Можемо. От так і пішло. Так і, тобто, по потребі. Загалом волонтери передали на потреби війська вже десятки мотоциклів. Сьогодні готують ось цей двоколісний із великим багажником. На нього чекають у 32-й окремій механізованій бригаді. Щось нема контакту, лампочка світилася. Вона світиться, може виходити. Попит на мотоцикли шалений, кажуть майстри. Цей транспорт маневрений та прохідний. До того ж, волонтери максимально адаптують його під потреби армії. Роблять надійнішими мотори і акумулятори, збільшують міст причепа. На війні люба техніка потрібна, аби вона була справна, щоб, щоб людей возила, і людей, і зброю, і ранених. Да. Я думаю, що там все піде. Усі роботи пенсіонери проводять безоплатно. Із запчастинами допомагають благодійники. Адже для ремонту потрібно все. І деталі, і пальне, ще й треба доставити відновлений транспорт на фронт. Да. Запчастини ми багато мотоциклів беремо. Такі, що не можна до них вже до пуття довести, вони у нас залишаються як донорами. Беремо якісь запчасті, реставруємо їх. Деякі, яких немає, заказуємо в автомагазинах, хлопці нам і скидку роблять, буває, що дають і безоплатно. І ми тут вже доводимо до пуття. Найближчим часом на фронт передадуть 2 машини та 5 мотоциклів, а майстри свою роботу не припинятимуть, допоки у їх допомозі буде потреба. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.